Доброго дня, шановні телеглядачі, шановні одесити, тому що в першу чергу це до вас звернення. Я дуже радий, що разом зі мною маю доступ до цього мікрофону, одного з найвищих мікрофонів в країні, брифінгу Верховної Ради, активісти, які борються за українську Одесу. Я хочу коротко сказати, що за ці два дні до тієї постанови, яку ініціював Павло Кишкар разом зі мною, доєдналося вже більше 100 народних депутатів про дострокові вибори в місті Одеса. Причиною стало розгін мирних акцій, розгін мирних демонстрацій, повна бездіяльність влади. Ось тут, можливо, вам не видно, але поліція стоїть в масках. Такого не було після Революції Гідності. Ось тітушка в масці. Ось ззаду мене три жінки, які одна з фронту, друга волонтер, третя місцевий активіст, які були побиті. Ви знаєте, що у одеського міського голови є два російських паспорти. Ніхто не заперечує, ні прем'єр-міністр Великобританії колишній Кемерон, ні прем'єр-міністр Ісландії пішов у відставку, ні Путін з своїм віолончелістом Равдугіним, який потім ці віолончелі всі по російським консерваторіям роздавав, не заперечував, що документи панамських офшорних правдиві. Лише пан Труханов заперечує це. Тому було зібрано мирне зібрання, яке без рішення суду було спровоковано і розігнано. Ми бачимо з вами шалене порушення всіх наших основоположних прав. Тому я закликаю всіх народних депутатів долучитися до цієї ініціативи, а зараз просив би послухати безпосередньо активістів і учасників акції. Шановне товариство, дякуємо за надану можливість висловити наше обурення і нашу інформацію стосовно того, що робиться в Одесі. Діло в тому, що на нинішнього мера Одеси зареєстровані певні офшори, і саме цікаво, що ці офшори зареєстровані на нього як на громадянина Російської Федерації. А під час нинішньої російсько-української війни це не просто неприпустимо, це є просто злочином проти нашої держави і нашого суспільства. Ми просимо правоохоронні органи нарешті звернути увагу на цей кричущий факт. Дякую. Добрий день. Мене звати Олег, фамілія Михайлик, я общественний активіст міста Одеси. То, что произошло с разгоном так называемого антитрухановского Майдана, без какого-либо решения суда, с помощью обычных боевиков и работников муниципальной охраны, получающей зарплаты с городского бюджета, просто было последней точкой. Даже при преступной власти Януковича, когда разгоняли Евромайдан в Одессе возле Дюка, прикрылись бумажкой решения суда. Пусть она была липовая, но это решение было. Но в Одессе сегодня Конституция не работает, не работают правоохранительные органы, полностью блокируются любые обращения. И избиением общественных активистов была поставлена жирная точка на то, что если вам что-то не нравится, с каждым остальным будет так же. Наш Майдан на Думской площади против Труханова стоит уже больше 4 месяцев. У квітні нас розігнали, двох людей покалічили. За весь цей час жодного розслідування, нікого не покарано. Дві людини покалічені. 1 вересня на нас напали. Напали тітушки саме Труханова. А ці люди є самооборона Одеси, Автомайдан Одеси. Ці люди працюють на Труханова. Поліція... Повна бездіяльність. Вони стояли у масках. Справа у тому, що нам дуже прикро визнати, але лорд Кіпанідзе у зговорі з Трухановим, лорд Кіпанідзе – це головний поліціянт Одеської області, у зговорі з Трухановим вирішили розігнати Майдан. Ви бачите моє обличчя? Ми кричали «Допоможіть!» В кількох метрів стояли поліціянти, нічого не робили, вони спеціально блокували, щоб ми не могли завадити розгону. Був замісник лорд Кіпанідзе, поруч стояв, нічого не робив. Ми вимагаємо відставки лорд Кіпанідзе і покарання тих людей, які розігнали наш Майдан. Михаил Кузаконь, общественный деятель. На фоне всех этих действий о власти, в экономическом ключе происходят совершенно жуткие вещи в Одессе. Совершенно знаковые для Одессы и для всей Украины объекты украдены этой же группой.
Галантерник, Ангерт, Труханов. Это же международная мафия с российскими корнями. Такие объекты, как Привоз, Аркадий, сегодня Старосиная площадь, украдены уже у Одессы и находятся в собственности этой городской мафии, этой городской банды. Кроме этого, порядка 90% средств бюджетных, которые сегодня выделяются на какие-либо работы в городе, однозначно идут на связанные компании, опять-таки, с этой бандой. Спасибо. Олег Сімашко, я одесит, учасник АТО. Окрім розгону антитруханівського майдану з боку Труханова і його міської ради, існує кричущий українофобський проєкт перейменування вже декомунізованих вулиць. За цим проєктом Труханов і його українофобські функціонери планують прибрати з топоніміки міста абсолютно всі назви, пов'язані з українською державністю, і що найбільше обурює, із одеситами, які віддали своє життя в зоні АТО. Тобто такого Україна, мабуть, жодне місто ще не бачили, і ми розуміємо, що ця кандидатура мерська узгоджувалася в будь-якому випадку з президентом України. Тож ми закликаємо президента України привести до тями мера-сепаратиста Труханова, який обіцяв йому спокій у місті, а насправді лише роздмухує протистояння, які можуть закінчитися сутичками масовими і трагічними наслідками. Дякую.